Вітаю всіх традиційно о цій порі у вечірньому випуску інформаційної програми «Час» говоримо про найголовніше. У студії для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували таку інформацію. Прибув евакуаційний потяг, зустрічали українців з Донеччини. Воїн Небесного війська провели героя. Поширення небезпечної недуги – епідемія кору. В Україні зросла середня зарплата. Найбільшу зарплату отримують працівники сфери інформації та телекомунікації – 50 тисяч гривень на місяць. В Україні середня зарплата зросла до 21 тисячі гривень на місяць. Ще півроку тому вона становила 18 тисяч 903 гривні. Про це йдеться у звіті Держстату. Відповідно до інформації, найбільшу зарплату отримують у сфері інформації та телекомунікації – 50 200 гривень, авіаційному транспорті – 43 400 гривень, фінансові та страхові у сфері – 39 900 гривень, в сфері професійної, наукової та технічної діяльності – 28 300 гривень, в водному транспорті – 25 650 гривень. Найменшу заробітну плату отримують у функціонуванні бібліотек, архівів, музеїв та інших закладів культури – 12 800 гривень, в сфері творчості, мистецтва та розваг – 12 800 гривень, освіті – 15 050 гривень, мистецтві, спорті, розвагах і відпочинку – 15 100 гривень, тимчасовому розміщуванні та організації харчування – 15 350 гривень. Володимир Зеленський призначив Мирослава Білецького тимчасовим виконувачем обов'язків голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Тимчасово покласти виконання обов'язків голови Закарпатської обласної державної адміністрації на Білецького Мирослава Золтановича, йдеться в указі президента. До залізничного вокзалу міста Мукачево прибув черговий евакуаційний потяг. Сьогодні волонтери та представники влади зустріли біля 60 наших співгромадян, що прибули з найгарячіших точок сходу. Більшість евакуйованих – діти. Детальніше про це дивіться вже в наступному сюжеті. Обіймаючи дітей з оклунками речей, домашніми улюбленцями та розгубленим поглядом. Історії цих людей різні, але всіх об'єднує одне горе – війна, що залишила без дому. Сьогодні, 10 вересня, до Мукачева прибув евакуаційний потяг з Донеччини. Сьогодні вже у нас п'ята евакуація за останній період. Ми зустрічаємо людей з Донецької області, з Краматорська, які поїдуть до міст тимчасового проживання в області, де будуть проживати безкоштовно. 58 осіб сьогодні ми зустрічаємо, з яких 34 дитини. Це різні категорії населення, це жінки з дітьми та є люди похилого віку. Пан Сергій прибув у Мукачево разом з сином. Чоловік каже, у рідному регіоні залишатися було аж надто небезпечно. Стріляють, добре. Кожного дня є жертви. Є руїни, розвалини. Дитина 16 років. Один. Треба виїжджати. Ви самі приїхали чи дружина з вами? Ні, ми вдвох. Дружина померла. Пані Марина приїхала разом з 6 дітьми. Жінка з тих, хто неохоче хотіла покидати рідну домівку, тож евакуйована була примусово. Моя сім'я, діти і муж. Сюди приїхали. Скільки взагалом? 8. Розкажіть, чому вирішили? Ну, тому що там сильно вахають, ракети прилітають, і нас евакуювали сюди промислово. Сказали, якщо ми, допустимо, не вийдемо, то міліція забере дітей. Ну, я дітей нікому не дам, краще з ними виїду. Ми вирішили виїхати. Пан Євген навпаки евакуювався разом з родиною добровільно, аби забезпечити безпеку собі та своїм близьким. Каже, не дивлячись на інклюзивність, дорога була комфортною. Чому виїхати вирішили? Так обстрілюють, а в нас двоє дітей. Їхали в плацкартному вагоні, у нас 5 чоловік. Ми в одному как бы, это, проємі і напротив. Що там? Там свободні місця ще були, так що діти по вагону грали, бігали. Допомогли вам тут з усім? Да. Перед этим ми провели 3, по-моєму, ночі в Краматорське. Всім обезпечували питання трьохразове, безплатно. Вони ще дали в поїзд на дорогу.
Зустрічають евакуйованих волонтери Ніка Юкрейн, гуманітарної місії Проліска, Товариства Червоного Хреста України, рятувальники, поліцейські та представники органів влади. Першочергове завдання – зустріти та доставити людей в місця тимчасового розселення. Ми евакуюємо людей в Донецької області, ми їх привозимо до хабу. Тоді в подальшому наші партнери, бо у нас там є офіси, в подальшому наші колеги вже допомагають їм дістатись до потяга, а тут ми зустрічаємо їх і будемо допомагати в розселенні їх по МТП, в місцях компактного проживання. Ми зустрічаємо його в місті Мукачево. Наша якби функція при зустрічі даних потягів – забезпечити базову потребу людини, тобто це вода, перекус для того, щоб могли доїхати до їх, повноцінно можуть накормити, типу. У разі необхідності ми можемо надати першу допомогу та першу психологічну допомогу, коли в людини є певна гостра реакція на ситуацію, в якій вона перебуває. Також евакуйовані мають можливість отримати юридичний, психологічний та соціальний супровід. Наша організація займається юридичним, психологічним, соціальним супроводом. Ми будемо здійснювати транспортування цих людей. Тут на вокзалі буде надана перша допомога, яка потрібна для консультування, юридичні послуги. Далі в подальшому ми вийдемо на місце у притулок, де будуть перебувати ці люди, де буде проведена оцінка потреб та відповідні наші дії, заходи для допомоги цим особам. Евакуйовані сьогодні будуть розміщені у селі Нижні Ворота та селі Стройне Мукачівського району. На Закарпатті, поблизу кордону з Угорщиною, військовослужбовці відділу Косино Мукачівського прикордонного загону затримали 3 порушників. Перевіряючи надану співробітниками оперативно-розшукового відділу інформацію щодо ймовірної протиправної діяльності, прикордонний наряд помітив за 100 метрів до кордону групу осіб, які рухались в напрямку Угорщини. Коли невідомі побачили наряд, то спробували втекти. Проте після кількох попереджувальних пострілів виконали законні вимоги прикордонного наряду та зупинилися. Правопорушників затримали. Ними виявилися 2 жителів Вінниччини та 1 житель Донеччини. Чоловіки розповіли, що скористалися послугами переправників, яким кожен із них заплатив по 10 тисяч доларів США. Стосовно затриманих, складено протоколи про адмінправопорушення. Справи скеровано до суду. Коло осіб, причетних до організації незаконного переправлення чоловіків, наразі встановлюється. Зять уклав шлюб з тещею, щоб перетнути кордон, інформують у Державній прикордонній службі України. 28-річний українець одружився зі своєю 40-річною тещею, яка має інвалідність 1-ї групи. За версією молодят, вони їхали лікувати жінці зір до Варшави. Після відмови на одному пункті пропуску одружені спробували на іншому, та не вийшло. Небесне військо поповнив ще один герой. Кривава війна забрала життя мешканця села Бистриця Чинадіївської громади Василя Береша. Прощання з військовим відбулося у Свято-Миколаївському храмі рідного села. Віддали шану герою і мої колеги. Чинадіївська громада у жалобі. У селі Бистриця Мукачівського району 8 вересня попрощалися із полеглим на війні захисником 55-річним Василем Берешем. Герой загинув 29 серпня під час виконання завдань, пов'язаних із захистом вітчизни в районі міста Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Ця молитва є особливою, тому що вона звучала до Бога за упокійного, приставленого воїна, брата нашого Василя. Немає слів, щоб виразити співчуття родині, сім'ї. Бачимо величайше горе і разом з цим просимо Господа, щоб Господь упокоїв душу його, нашого героя. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, побратими та сотні односельців. Чинадіївці прощалися зі своїм захисником навколішки, а останню дорогу героя встелили квітами та гілками хвої. Не так давно я мав особисту можливість спілкуватися з ним по відеозв'язку. Він взагалі нічого не просив, просив лише одного – молитися. Тоді просив молитися за його здоров'я, за здоров'я його побратимів, котрі пліч-опліч там із ним, на передовій, в окопах. А зараз він просить наших молитов за упокій його душі, аби Господь прийняв його душу в Царстві Небесному. Тому наш сьогодні святий обов'язок – пам'ятати його героїчний подвиг і пам'ятати його як хорошого, доброго друга, брата, котрий віддав найдорожче, що в нього було, віддав своє життя, боронячи нашу державу.
У героя залишилась дружина, син та дві доньки. Василь Береш був добрим другом, мужнім воїном. Односельці пам'ятають його як гарного сім'янина та справжнього патріота. Таким він назавжди залишиться у серцях рідних та друзів. Герой наш Василь, він був дуже близьким нашим родичем. Я працюю в школі в Бистрицькій гімназії, він являвся учнем нашої гімназії, хорошим сім'янином. Дійсно був відданий нашій державі. І в першу чергу хочу сказати, що мені буде дуже сильно бракувати, коли я вийду з гімназії, напроти якої він жив. Він не буде зустрічати мене своєю посмішкою, він не буде запитувати, як у мене справи чи що в нас нове у нашому колективі. Він був дуже хорошою людиною. Він був дуже хорошим сім'янином, батьком, дідусем. Нічого поганого про нього сказати не можу, тільки дуже приємні слова. Висловлюємо щирі співчуття близьким захисника. Низько вклоняємось перед подвигом героя та дякуємо за оборону нашої батьківщини. Герої не вмирають, бо навіть небо не в змозі забрати їх із наших сердець. У Тесі виявили тіло ще одного молодого чоловіка. Черговий поліції повідомив про виявлення тіла людини в річці Тиса на території міста Хуст, пише управління ДСНС Закарпаття. Тіло чоловіка 1989 року народження було вилучено та передано працівникам поліції. До місця події залучалися водолазно-рятувальне відділення міста Хуст, 14-та та державна пожежно-рятувальна частина міста. В Ужгороді на Гарячому затримали офісного злодія. На службовий планшет патрульних надійшов виклик про незаконне проникнення до приміщення. Оперативно прибувши на місце події, поліцейських зустріла заявниця, яка розповіла, що невідома їй особа проникла в її офіс та перебуває там. Патрульні виявили всередині будинку чоловіка, у якого в сумці були документи на авто та зв'язка ключів. Заявниця впізнала свої речі та підтвердила, що вони належать їй. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин справи, адже в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення. На Закарпатті фіксують зростання кількості хворих на кір. Хворіють на кір здебільшого невакциновані люди, особливо діти від 5 до 14 років. Тому з початком нового навчального року зростають ризики занесення та поширення кору у закладах освіти, особливо серед невакцинованих учнів. Як запобігти хворобі, дивіться вже в наступному сюжеті. Підвищення температури, нежить, кашель, почервоніння очей і сльозотеча – це перші ознаки небезпечного вірусного захворювання кору. На Закарпатті фіксують значне збільшення хворих на кір. По-перше, неграмотність населення, по-друге, такі хибні переконання в населенні про шкоду від вакцин. Ну, як зазвичай, люба інфекційна хвороба має циклічність, любий вірус, циклічність розмноження, такі популяційні хвилі. І, як люба інфекційна хвороба, кожні 5 років ми маємо спалах цієї інфекції. І якщо ми до того не готові, якщо у нас великий прошарок невакцинованого населення, то, відповідно, ми будемо мати епідемію корі. І зараз ми, на жаль, маємо спалах корі. Це небезпечне вірусне захворювання поширюється надзвичайно швидко. 9 із 10 людей, з якими контактував інфікований, теж захворіють, якщо вони не були щеплені, каже Віра Соловйова. Ми знаємо, що такий розтягнутий інкубаційний період, там від 10 днів до 18, навіть до 21 дня, тобто один випадок від другого, він відстає. І ми маємо сім'ї, які буквально 2-3 місяці не можуть вибратися з цієї хвороби. Одна дитина, потім друга, потім третя. Перші симптоми корі дуже неспецифічні. Тобто вона схожа на любу вірусну інфекцію. За словами фахівців, спеціального лікування від кору немає. Найкращий захист – вакцинація. Згідно з календарем щеплень в Україні, в 12 місяців проводять перше щеплення від кору, а в 6 років – планову ревакцинацію. Ці дві дози вакцини забезпечують захист організму від недуги. В цьому світі, де би то не було, в залежності від організму, як правило, 3-4%. 3-4 на тисячу хворих, це не відсотки, промілі, летальні випадки, і це є нормальна, закономірна статистика при цій хворобі. Чи то є Америка, чи то є Італія, чи то є наша Україна. Тобто, я вважаю, що якщо один на 300 має померти, то це досить високий ризик, і батьки би мали над тим задуматися.
Після того, як дитина перехворіла на кір, є ризик небезпечних ускладнень, серед яких вірусний енцефаліт та глухота. Навіть сильні організми, здорові організми деколи дають настільки бурну реакцію. От слабий такий, якийсь дуже змучений, з хронічними захворюваннями, така дитина, вона нам навіть може і не видати інфекційно-токсичний шок. А особливо дорослі, здорові, вони можуть видати таку важку реакцію, що ми можемо навіть не встигати з реанімаційними заходами. Якщо ми маємо таку реакцію з набріком мозга, з судомами і всі прояви інфекційно-токсичного шоку. Хворіють на кір здебільшого невакциновані люди, особливо діти від 5 до 14 років. Тому з початком нового навчального року зростають ризики занесення та поширення кору у закладах освіти, особливо серед невакцинованих учнів. Відмовившись від вакцинації, ви ризикуєте здоров'ям і життям своєї дитини. Купка листя могла стати причиною значних збитків. За номером 101 надійшло повідомлення про загоряння споруди біля двоповерхівки на вулиці Вайди в Тячеві. Це могло призвести до жахливих наслідків, оскільки поблизу прокладена газова труба, а поруч знаходився житловий будинок. Рятувальники вчасно ліквідували пожежу та не дали вогню розповсюдитися на велику площу. Як з'ясувалося, хтось із місцевих мешканців вирішив запалити купку з листям і пішов додому, не задумуючись про наслідки. Вогонь швидко поширився по сухій траві, а в подальшому дістався й до гаража. Під час візиту представників органів місцевого самоврядування Любешівської ТГ Волинської області в Ясінянську громаду відбулося урочисте підписання договору про співробітництво між громадами у сферах безпеки, культури та туризму у формі реалізації спільного проєкту «Від Карпатських гір до Волинського Полісся. Відстань для нових можливостей сталого розвитку Ясінянської та Любешівської територіальних громад». Програма зустрічі була насиченою та гості з Любешівської громади відвідали багато локацій, аби познайомитися з освітою Ясінянської громаді, благодійними організаціями, розвитком туризму, бізнесу, культурою та природніми родзинками краю. Схилили голові в скорботній хвилині мовчання перед стелою героїв Ясінянської громади, які віддали своє життя за свободу України. У благодійному фонді «Серця Янголів» обмінялися досвідом з комплексного підходу підтримки та інтеграції ВПО в Ясінянській територіальній громаді. У закладі загальної середньої освіти номер 2 поділилися досвідом щодо створення системи безпекового простору у громаді. Відвідали село Кваси, де познайомили гостей із крафтовим виробництвом та нашою гордістю Струківською церквою, об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Обговорили і можливості співпраці енергоменеджменту. Затори на вулицях Ужгорода – явище вже звичне. Проте з початком навчального року ситуація погіршилася. У години пік добиратися до місця призначення доводиться довше. Також не на користь не працюючі світлофори через відсутність електрики, особливо в центральній частині міста. Чи дійсно так все погано та який вихід, дізнавалась Ірина Ковальчук. Ні пройти, ні проїхати в години пік. Зранку вулиці Ужгорода у заторах. Водії напівжартома чи то напівсерйозно скаржаться винуваті школярі. З 1 вересня, направду, ситуація на дорогах міста погіршилася. Десь так на 8-му, думаю, вже досить багатенько машин у місті. Особливо багато новобудов побудували. Місто розрослося і, відповідно, і жителів стало більше, і машин на дорогах. 1 вересня, да? Всі поспішають відвезти своїх діток. Проблема також не тільки з машинами на дорогах, а ще й з парковками, бо всі хочуть поближче доїхати до місця призначення, до школи. Але, да, як вирішити цю проблему, як думаєте, що можна зробити? Можливо, якось все заставити і пройти ті кілька пару метрів, не поспішаючи до самої кінцевої точки та призначення, хоча б десь лишати машину на під'їздах. Не знаю, наскільки, навіть і це не завжди буває можливо, бо дійсно місця вже стає набагато менше. Всі вже і обочини заставлені там, де можна і не можна. На шахті я вважаю, що проблем нема. Там є парковки, якось окультурили цей район. Тут так, в центрі так. До речі, на минулого тижня я тут ховала військового, мого знайомого. Я не мала де припаркуватися, я навіть не потрапила на похорон. Потім мені прийшла думка, треба йти на Кальварію, тому що причин багато, ви самі знаєте. Причин багато. По-перше, дуже багато машин, велика кількість машин.
Це ви самі бачите. Ну, а керівництво нехай вирішує. Я нікого не хочу звинувачити. Збільшився пасажиропотік, відповідно, і навантаження на громадський транспорт. Кількість автобусів на рейсах максимально збільшили, кажуть у міській раді. Нагадаємо, для школярів з 1 вересня пільговий проїзд, квиток у півціни, тобто за 7,5 гривень, за виключенням канікул, святкових та вихідних. З 1 вересня традиційно у нас збільшується пасажиропотік, оскільки йдуть до навчальні заклади учні, вчителі, студенти. Ми до цього часу провели роботу з перевізниками, максимально все, що вони мали можливість запустити для обслуговування перевезення пасажирів, вони це зробили. Тобто ми збільшили кількість автобусів, наскільки це можливо. Ну, відразу хочу зазначити, що у нас є надзвичайно складна ситуація із водіями. Тобто транспортні засоби деякі простоють на території підприємства, оскільки немає водіїв. Виїхали за кордон, мобілізовані. Або взагалі змінили вид діяльності. Нового року, я думаю, у нас приїде чергова партія автобусів, яка суттєво допоможе нам вирішити не всі проблеми, але дуже значну кількість проблемних питань у сфері громадського транспорту. Не працюючи світлофори через вимкнення електрики – одна з причин ускладнення руху та заторів, особливо на центральних транспортних артеріях міста. Сьогодні ми виділили кошти для того, щоб провести зараз закупівлю і терміново вирішити питання щодо закупівлі саме таких генераторів або інших джерел безперебійного живлення для того, щоб ці світлофори працювали незалежно від вимкнення світла. На цих перехрестях, де є у нас встановлені світлофори, і де є можливість технічно не виключати світло, там не виключається. Але якщо вони з'єднані таким чином, що немає технічної можливості, не виключаючи світло в світлофорах, але виключаючи там в будинках чи по вулицях, тому там вони виключаються. Тому ми зараз закупимо такі елементи живлення, і на цих світлофорах не будуть виключатися світло. Це і Минайське, це і Берчині, це і Капушанське, і Зеньковецької, і Будителів є у нас таких декілька вулиць, біля 10 самих критичних. Тендерні процедури, там буде 2 тижні, будуть визначені переможці, ми це закупимо. 2 мільйони гривень з бюджету громади передбачили на це депутати Ужгородської міської ради на останній сесії 5 вересня. Підключення альтернативного живлення до світлофорів погоджено вже із Національною поліцією та патрульною поліцією, каже Богдан Андрієв. Також визначено з 10 критично важливих локацій, де їх встановлять. У Національному природному парку Синевир розпочався сезон тиші через шлюбний сезон воленів. У нацпарку зауважили, що в цей період олені активно шукають собі пару, що супроводжується гучними звуками реву, які можна почути на великій відстані. Це природне явище є важливим моментом у життєвому циклі цих тварин. Під час сезону тиші діятимуть обмеження доступу до більшості урочищ на території парку. Відвідувачам рекомендують уникати відвідування певних ділянок, щоб не турбувати тварин у період їхньої активності. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких, вірте в нашу перемогу та наближаймо її разом. Миру, всім безпеки та добра. Бувайте!